6 років творчості, неймовірно щирі тексти та рекорд України у номінації «Найбільша кількість альбомів, записаних одночасно». Все це про музиканта, мецената та бізнесмена Володимира Дороша. Він завітав до Дніпра сольним концертом. Аби подарувати мешканцям міста музичну казку, співак привіз велику команду – 20 людей. Я приїхав подарити вечір хорошої, качественної, популярної музики. Володимир розповідає, за час на сцені осмислив для себе просте кредо. На його думку, артисти повинні не просто виступати, а дарувати свято. Все, щоб зробити людей кращими. Для того, щоб отримати емоції, забити наше сурове сьогодення і все-таки розслабитися і немножко набратися життєвих творчих сил в артиста і йти з хорошим настроєнням додому. Співак сподівається, що його пісні достукаються до сердець усіх, адже в них йдеться про близькі для нас теми, почуття та події в рідній країні. Іскусство не може бути замкнуто тільки в самому творці, розумієте? Да? Тому що це творення, і мені хочеться, щоб люди услышали. Володимир Дорош у рамках всеукраїнського туру подарує вечори щирої музики ще у 21 місті.